У нас немає розбіжностей зі Сполученими Штатами щодо оцінки безпекової ситуації довкола України. Це розбіжності є в термінології, яка використовується під час цього коментування. Одна справа – це коли масово перекидаються війська. Це вже насторожує, але це не є ще свідченням підготовки, якоїсь вирішальної стадії підготовки наступу. От коли з перекинутих вже військ готуються наступальні формування, тоді це вже ми підходимо до якоїсь лінії неповернення, і це вже абсолютно інший стан. І те, що ми бачимо, ми наразі, наші розвідувальні органи наразі не бачать формування наступальних формувань вздовж українського кордону. Але це жодним чином не скасовує той факт, що вздовж нашого кордону Росія створила серйозне збройне напруження, і більшість, абсолютна більшість тієї інфраструктури, яка була нею створена навесні цього року, залишилася там. І її в будь-який момент можна привести в дію і сформувати ось ці наступальні угруповування. Ось про це йдеться. Тому в сухому залишку у нас зі Сполученими Штатами повне взаєморозуміння в питанні безпекових оцінок. Друге, ми займаємо дуже виважену позицію, не збираємось нікого провокувати і робити нічого, що може слугувати виправданням для російської ескалації. І третє, вздовж українського кордону, на Донбасі, в Криму, в Білорусі, це все сформовані точки напруження, і вони в будь-який момент можуть бути активовані. Наша задача – робити все для того, щоб вони не були активовані. Якщо це, не дай Бог, ставитися, то задача дипломатів буде максимально мобілізувати підтримку світу і дії наших міжнародних партнерів, які будуть здатні зупинити Росію.